Оцю лестницу пару год назад купив на роботі. Думаю, її там зробити на чердак, ну, типа белье на зиму вішать. І так вона лежала навесом чуть більше, наверное, кіл 600-700, десь так. Сам метал тут, виходить, четверка оцей, или п'ятерка. Ну і швеллера, 12-й швеллер. Короче, хочу оце демонтирую, по чуть-чуть зрізаю, щоб освободити мені швеллер туди на щелеві поли. А метал оцей, четверку, на кормушки. На щелеві поли поділаю кормушки. Оце я зараз таким займаюся. Отут вирізаю все. Кинув її вчора на колеса. Короче, отак. Ось уголок був зверху, я його вже обрізав, виходить. Уголок теж шикарний. Длина в районі, ну, короче, без 10-15 сантиметрів, 5 метрів. Це я хочу швеллера на цей сарай. Зараз, ну, почав займатися цим сараєм. Також утро управився. Ось хочу показати, ось я покосив траву позавчора. І вона, якщо дощей нема, зразу засихає і, грубо говоря, не росте. А там зараз оце треба продовжувати косити. Коротше, або, мабуть, продовжу косити, а потім лестницю буду різати. Або лестницю різати, а потім продовжу косити. Коротше, щось одне виберу. Тут я вже зробив внутрі саме вольєр, обшив металом обрізками нижню часть. Все закріпив, зробив, коротше, все буде на віка. Також, поки ходжу базікаю з вами, ось тут теж я, виходить, цю часть покосив, цю часть двора, і ось сюди дійшов. Правда, вона низькувата трава, думаю, хай день-два підніметься, щоб легше трошки було. Хтось спрашував, де ти живеш, а ви що, не бачите гори? В Карпатах. Також, поки базікаю, в мене мішається корм. Зараз одне корито вже зробив, сюди в бочку пересиплю, потім мішалку. Я зараз зробив в районі 50 кілограм корму готового. От виходить отлично. Це в перемішку за трубями. Зараз другу мішалку теж сюди, і третю роблю, і теж сюди буде повна бочка 200-літрова. Потім роблю тим, хто поросний, ну, тобто, та, хто покрита свиноматка, хряку. І стартовий корм у мене віддільно, ось в цій бочці. Ну, тут старт, предстарт раніше був, ну, зараз старт. Це роблю тим, хто кормить. Тим, хто кормить, і хто після отйома з предстарту переходить на старт. Тобто так. Також тут ми нічого не робимо, не використовуємо цю бойню, це ж типа бойня для розділки. Тут, як мухи не буде, то перейдемо потім сюди. А так поки там, в новому цеху. Ось я всім дав, усі їдять, ну, хто вже поїв, хто вже віддихає. Ну, в основному, хто на відкормі, у тих завжди є. Тобто, вони просто встають їсти, бо, типу, як свіженьке всім і їм. Ну, я так буває, сипну, і в них повно ковшок сипну, щоб для запаху. І вони, типу, їдять, типу, этот. Так, по нашим подкидышам. Київлянка, так, їх і прийняла 5 штук. Вона, правда, оце, этот,
як попоросилося, така бишененька стала, агресивна така, буває, навіть і кидається на мене. Ну, діло не в тому. Прийняла, все нормально, це йому вже скільки днів, 5, мабуть, чи 6. Нікого не придавила, всіх кормить хорошо. Оце зараз ніч пройшла, зараз вони в часов 10-11 уходитимуть від лампи і все туди, бо тут буде жарко. І я виключаю красну лампочку. Цим я взагалі вже не включаю красну лампу, тому що вони вже здорові. І цим так само. Ось вони ночі були тут, а зараз вже поперелазили в той угол, другий. Тоже буду зараз виключати лампу. Эти предстарт едят во всю Ивановску, ну в районе півбункерка в день. Півбункера в день з'їдать. Я вчора насипав вечором повний, вот там уже сейчас туда-сюда половины не буде. Ну короче, едят хорошо, воду п'ють хорошо, ростуть хорошо. По Нюркиним, що в неї осталося, ми оставили їй 6 штучок, так і є, всі живі, здорові, це саме головне, що живі, здорові, нікого не придавило, а то все таке, а так все нормально, все кормить, все хорошо. І київлянка теж саме, агресивненька, ну кормить, о, бачите, кормить все нормально, то есть без происшествий. І хтось у мене спрашував, зачем я молодих свиноматок поставив в станок. Це я взяв своїх кантурш, це виходить оцих свиноматочок молодняка. Оце мама. Оце така свинка до пороса. Ну цим уже скільки? Днів 10, мабуть. Ну 8 або 10 днів оцим. Оце її діти з крайнього пороса її. Я став їх на ремонт. Зараз у них буде перший загул, це їм уже пішов 6-й місяць. Перший загул пропускаю і потім може на другий покрию. Якщо хорошо стоятимуть, покрию чистим дюрком. Для чого я це роблю? Вона в мене виходить чиста дюрчиха, покрита моїм каштаном, хряком, петреном. Ну, хто повне, той знає. Оце її діти. Виходить кантор. Свиноматка дюрок, хряк петрен. Кантур її дітей, ну ось таких дітей, оставив двох на свиноматок, це виходить два дюрка і перекрита петреном. І я зараз іще раз перекрию дюрком. І вони будуть на вид один в один чистий дюрок, але форми чуть-чуть будуть петренські. Якби, надіюсь, так. І сама цвітова гама повинна бути отака. Ну це мені так хочеться, а там як буде, так буде. Короче, вот так. Эти гаврики живі, здорові, все нормально. Тоже пішов 6-й місяць. Да, 18-го було 5, пішов 6-й. Ну ті так само, короче, все хорошо. Після покриття аматора, аматор покрив Евку оцю. Дивився, наблюдав, вроді би загула не було на 20-й, 21-й, 22-й день. І зараз буду наблюдати за барашкою. Вроді би все нормально. Якщо все хорошо загулювати не будуть, то я думаю, аматором, хряком покрию обізяну і ним же покрию київлянку. Коротше, отак. Ну, а тих дюрком я вже казав. Дюрка куплю на комплексі у нас дозу. І покрию. Коротше, отакі от пирожки. Це теж ця сама партія. 18-го було 5, пішов 6-й. 6-й. Ну, виходить, 5,5 там чисто. Такі хороші пельмені. Жалоб немає. І отак ось я виключаю світ після того, як управився. І все. І виключаю там освітлення. Тому що і так на дворі не холодно, а лампи, вони з ламп тікають. Коротше, зараз виключу. Також зараз туди-сюди повинна початися уборка з посівної. Ну, посівна. Викажу посівна, уборка. І я думаю, першу партію, там у мене наготовлений вагон, от туди машина заїжджатиме.
Висипе на пленку. Я уже заранее купил пленку. Ширина 6 метров, длина 50 метров. То есть такая широкая. Я куски буду отрезать, чтобы и подстелить, и накрыть. Чтобы не рвать, не метать. Ой, бегом давай заносить, бо я думаю, будет багатенько, поэтому быстро не занесем. Ну, то есть пленку заранее наготовил. То есть часть туда буду выгружать. Максимум затарю той вагончик. И потом часть сюда буду выгружать, де всегда, и тоже туда більше половина мого кормоцеха тоже затарить. Остальне буду, ну, буду дивиться куда. Есть еще у меня одне місто, гараж. В гараж можно или можно на улице в бігбеги обмотать пленкой, накрыть шифером, да и все, никуда оно не денется. Ну, это на крайняк, я уже думал, можно так. А вообще, я планирую, если дай Бог все нормально, и построить вот тут зернохранилище. Ось от вагона під одной крышей. Буде и вагон тоже накрываться одной крышей, одним скатом, а другий скат буде вон до того чопика, що біля тачки. Оце хочу сделать ось по начала порога, де плитка, до того этого колышка и аж туда до забора. Це буде зернохранилище. Я вже потихоньку, у мене стойки на нього є, грубо говоря, там трошки не вистачає, вони схожені там он, за пліткою. Стойки, ферму сам поварю, ну таке щось, типа армянки. Армянки зробив, ферма армянка. Сюди один скат піде і маленький скат 4-метровий піде сюди. І все обіш'ю, все під один мотив. І думаю, буде так. І з цього зернохранилища двери будуть туди в склад, ось сюди, или це вікно, или те вікно, щоб я туди мог ходити. Ну, а так понятно, що будуть ворота тут, а це получається ось подсюда. Ось тут тоже буде стойка, це все буде під сам зерносклад буде аж сюди, а це буде обична криша, продовження криши, типа буде як під навісом сюди вход. Тут теж буде стінка, сюди можна буде, напевно, заходити чи ні. Ну і тут ворота, понятно, ворота, площадка, залью площадку. Коротше, планую так. Ну а там що вийде, то вийде. Так, воно б то вийшло, і я особо проблем в цьому не бачу, було б желання, а то все зробити, построїти не проблема, тим більше там така металоконструкція в перемішку хочу зробити з деревом там, і потім це все укрити, обшити, стіни зробити такі, щоб на них можна було теж насипати кучу, ну вигружати під стінкою, ну і так далі. Ну це все, я кажу, якщо все буде нормально, то начну вже, може, в цьому году, в кінці года, до фундаменту ще залити, а потім вже оприділимося. Ну, коротше, так, що на дворі жарища, в сараї більш-менш нормально, щоб сказати, там мучаються, не їдять, такого не скажеш, їдять більш-менш нормально, але, звісно, літом все одно чуть-чуть хуже їдять. Я навіть замічаю по приростам, зимою би було б ще краще прирости, ну, а літом, понятно, це естественне явление, і так вони більш-менш ростуть, я ж показую вам, 5 місяців, 6 пішов, які. Ну, було б ще, звісно, трошки краще, але не набагато. Тобто, так нормально. Ночі вони хорошо їдять, днем, ну, от бачили, зайшли, вони їдять, а це посплять до вечора, а вечором похолода, опять почнуть їсти, тобто, так. Що, дровами я затарений, оце дров мені хватить. Даже більше, ніж на зиму. Ось оцих. Ну, на одну зиму точно, і ще й навіть чуть-чуть останеться. Ну, я планую купити ще потім в сентябрі дров на цей год. Та ці хай лежать. Вони їсти не просять. Тобто так. І також, ну це я вже показував, що тут все обшито зроблено. І також покрасили, щоб не розмокало. От сонце. Отак все. Все воно густою краскою скрито, як глянець, і воно буде дуже довго стояти. Тобто дощ не боїться, як він ДВПшкою обшив, скільки вже год, і хоч би ж покрасив, воно покрило, защитило і все. Ну а так, друзі, такі діла. То я хотів в суботу викинути ролик,
і не викинув. Ні, надумав викидувати, думаю, вечором. Вечором вже заморився, думаю, та не хочеться знімати. Воскресіння свої діла були, то туди, то сюди, то п'яте, то десяте. Ну, а це, думаю, зараз понеділок, зніму вам з утречка, а вечором викину, тоді прийду в дом, зліплю його в кучку і викину вам. Короче, от таке. От таке може бути. Все, всім пока.